Юрій Сиротюк, депутат Верховної Ради України 7-го скликання. Юрій Сиротюк нас в ефірі. Пане Юрію, доброго дня. Вітаю, товариство. Є інформація про те, що насамперед, як ви оцінюєте те, що сталося під Верховною Радою сьогодні? Сьогодні була запланована і відбулася акція протесту. Вона була відома заздалегідь. Те, що частина суспільства не сприймає зрадницьких конституційних змін, це було відомо. Те, що буде акція протесту, це відомо. А те, що не було зроблено жодних кроків, щоб попередити будь-які провокації, а ми знаємо, що з минулого літа, минулого року Київ і країна живе поза червоною лінією терористичної загрози, ну то очевидно, що рушниця, яка висить, вона може вистрілити. Як влада могла попередити ці провокації? Я розмовляю з вами як з організатором мітингу. Тобто, чи ви берете на себе частину, бодай, відповідальності за те, що сталося сьогодні? Дивіться, завжди відповідальність за громадський порядок несуть правоохоронні органи. Ми несемо відповідальність за тих людей, яких ми покликали на мирний протест. Очевидно, що ми не робили заявки про те, що відбудеться акція з такими наслідками. Тому, розумієте, акція відбувається десятки, і політична сила, громадська організація, вона не може нести правоохоронні органи. Пане Ір, я зрозумів вашу думку. Мені здалося, чи ви виправдовуєте, чи не готові засудити зараз однозначно людей, які кинули бойову гранату в людей, в правоохоронців? Можете пояснити це питання просто зараз? А ще раз скільки питання, повторіть, будь ласка. Мені здалося, чи ви справді не готові зараз засудити тих людей, які кинули гранату? Очевидно, що ті люди, які кинули гранату в правоохоронці, вони вчинили злочин. Це очевидно, це не обговорюється. Застосовувати зброю, вибухові предмети на мирних акціях протесту є неприпустимо. Тому що сьогодні прийшов я бачив дітей, я бачив жінок, я бачив дівчат, і я бачив молодих хлопців, яких призвали в Національну гвардію, які Богу душу не винні, що за їх ніхто не назвав Україну. Але я ще раз зазначу, очевидно, що винні повинні бути зловлені. Але за керівництво міліції Авакова не вперше чиняються такі провокації. Згадайте, 14 жовтня. Ми що не розуміли, що російські спецслужби, російська агентура, будь-хто міг використати скупчення людей. Тому будь-які попереджувальні заходи, це було вжити. І ми за те, щоб винуватці понесли покарання, але в тому числі ті, які допустили. Бо розумієте, злочин можливий тоді, коли його допустили. Якщо дозволити бандити терористи війти в літак з вибухівкою, то ви не тільки терорист, а ви не ті, хто не забезпечить свою небезпеку. Пане Юрій, сьогодні така сама ситуація. Зрозумів вашу думку. А бити правоохоронців палицями по головах, це припустимо? Ну, з гранатами ми розібралися. А як з цим бути? Просто я зараз дивлюся на фото, яке зробили просто годину тому, перед тим, як вибухнула граната, і бачу, що ви тут з кийком гумовим, виглядає так, що ви б'єте просто правоохоронців. А ви тепер поставте інше питання. Де в мене в руках, взявся гумовий кийок? Ну, я не знаю, де ви взяли цей гумовий кийок, це я вам питаю. Я вам скажу, де я взяв його. Я отримав по голові з боку правоохоронця гумовим квитком. Мене заприцили газом. І я, щоб мусив стояти, здавати себе невинного. Я чоловік і громадянин. Я стоїть за вами відразу, теж зі нашивкою свободи. Вона отримала ланцем по голові, бо в неї ланцюг просто в руках. Ну, так, щоб з'ясувати. Ще раз. Ну, просто за вами ще стоїть людина, наприклад, з ланцюгом, ще одна з якимось там обрізком труби, ще один зі штахетиною. Це теж вони все забрали правоохоронців? Слухайте, у нас в країні є свободи для свободи, коли можна застосовувати сили проти правоохоронців. Але ця провокація була свідомо спланована. Ну, ви маєте це розуміти. Я намагаюся вас зрозуміти, але не зовсім виходить. А люди кільки навчилися забирати під час революції гідності, розумієте, коли в них намагалися цю гідність позбавити. Я як автор терміну революція гідності, так, я вважаю цю конституцію зрадницькою, так я вважаю, що вона прийнята в неконституційний спосіб. Але я не приходив сьогодні і не закликав нікого приходити з палицями, цігами і кійками. І чи може це був переодягнений міліціонер Аватова, я не знаю, це мають з'ясувати правоохоронні органи. Я не спілкуюся, і ви так само не спілкуєтеся. Я вас зрозумів, вашу позицію. Останнє буквально. Є інформація, що граната могла бути від когось, від активістів зі свободи, тому що летіла вона саме з цього сектору. Ви припускаєте, що міг бути хтось з вашої організації, з партії «Свобода»? Не припускаю. Не припускаєте?
Не припускаю. Я припускаю те, що, я зараз скажу, 14 жовтня минулого року була подібна провокація. Люди, які вчиняли, не мали відношення до партії «Свобода», але Аваков ввечері зробив дуже, за тиждень перед виборами, дуже гучну заяву. І сьогодні ми за те, щоб ця справа була розслідувана об'єктивно і виявлені всі, хто це зробив. Хто вчинив, хто допустив можливість вчинення теракту в центрі міста, де було велике скупчення людей. Хто спровокував ситуацію? Тобто кожен має нести рівну міру відповідальності. Ми свою відповідальність всі готові. Зрозумів. Дякую. Пан Юрій Сердюк в нас в ефірі щойно був.